Традиційно з року в рік освячуємо Пасхи напередодні зустрічі Величного свята Воскресіння Христового. Ми відправляємо десятки тисяч пасок для наших новітніх героїв, воїнів, які зараз боронять нашу територіальну цілісність. Саме через хліб, через Пасху ми передаємо їм своє благословення і нашу любов, щоб вони відчували, що вся Україна зараз в стані цієї боротьби. Доброго дня, Христос Воскрес! Дякую. Прошу. Хлопці, з прийдешнім вас Христовим Воскресінням. Нехай Бог обов'язково подарує кожному з вас сили жити, боротися за нашу незалежну Україну. Я щиро дякую і сподіваюся, що всі наші молитви, молитви Православної Церкви України, вони обов'язково дійдуть до Бога, до Ісуса Христа, і Він буде на нашому боці. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!